У четвер в Славутичі відкрився другий етап міжнародного семінару для студентів-архітекторів «СЕЗАМ-2021. Поліклініка» від Європейської архітектурної студентської асамблеї. 38 нових студентів з різних країн приїхали до Славутича, попередньо здав експрес-тести. Доброго дня відважним людям, які згодились за багато десятків, сотень, а то й тисяч кілометрів подолати для того, щоб відвідати наймолодше місто України, місто, яке позиціонує себе як місто нових ідей, місто Славутич. Сьогодні Славутич радо вітає всіх учасників міжнародного фестивалю архітекторів, митців, представників креативних індустрій «СЕЗАМ-2021». Ми дуже раді і горді тим, що поважна європейська організація студентська архітектурна асамблея побачила в місті Славутичі потенціал і виявила свою цікавість до нашого міста, запропонувала нам співпрацю в проведенні цього цікавого заходу. Ми бажаємо вам змістовних, цікавих лекцій, воркшопів. І звісно, що очікуємо, що ви зможете згенерувати ідеї цікаві, відважні, креативні, для того, щоб ми спробували їх втілити в життя. Також нових учасників студентського форуму привітала і кураторка головного славутичського проєкту 2021 року «Мала культурна столиця» Ніна Баришевська. Ми дуже раді вас бачити в нашому місті. Ми дуже раді відкривати другу резиденцію нашого проєкту «СЕЗАМ Поліклініка 2021». Перша резиденція нам всім дуже сподобалася. Дуже цікаві проєкти були, яскраві воркшопи, різноманітні. І найголовніше, що наша стара споруда, де ми тут знаходимося, вона отримала нове дихання. Вона отримала, дякуючи вам, життя. І нам дуже приємно, що такі молоді люди, як ви, дуже цікавляться життям таких маленьких містечок, як наше. І ми сподіваємося, що ваші творчі ідеї, креативність ваша, ваша молодість, ваше натхнення дозволять вселити нове життя, нові віяння в розвиток нашого міста, молодого міста Славутича. Після цього організатори семінару провели студентів по локаціям, зробленим учасниками першого заїзду. Найбільше вражень вони отримали від нового оформлення басейна. І кімнати досліджень, дискусії, релаксації і хмари слів. Ця кімната наповнена думками та цитатами від славутичан, їх враження від свого міста. Повітря, дерева, шишки, природа, молодь, друзі, ритм, люди, спільнота. Все це заворожує славутичан. Далі вони продовжили свою мандрівку поліклінікою. Після відвідання поліклініки нові студенти побували у краєзнавчому музеї міста.